Говсохтені Махачкала, Шагангум і Шмуахайбу Азиза Радіо Гуш до Штогорхо. Гуш дорід інформаційний програма Рагюнджунде Амарайора Асхабарго. Атавун в Курдеї Хунауа Махачкаля беріме ануй пуруш сохія соціальне сітьо ізму акі ані пурсуш до реамарені келете хет астарав сервор Республіка Рамазан Абдулатіпов. Альбет атавун чуджера хунауа в Курде омаріга Махачкаля пісіні салго амбаргу втере омарі в угора дузо сохто ніс омаре. Ізму на реамарі пурсуш арі в Курде ато за територію хунаура агеріке тагаревос арі комфортний Тагар зістеє до мьо, і лохкі і джеракора нашударені проєкт застройки жилой район Порт Петровск адорумлує Герахой Махачкала. План мероприятия Тавуна Корвенге стеї пріоритетний проєкт параменти Республіки Дагесту точки рост інвестиціо в ефективні територіальні параменти та гінцохте амаріо або рух хокюм Республіки Дагесту, а Тавун в окурдеї жилой района амбар функціональні застройки Порт Петровск еде пушаворавте. Презентація проєкт «Гірошти і Пушо Ахуней Дусти». Сервор Республіка Абдулатіпов висернуш хокюм Республіка Дегісту бахшва герой кабінет міністру вахурдет розробочікай проєкт в потенціальний інвесторгой Ануравоз. Абдулатіпов нушу дома аналуї проєкта Порт Петровск ері Республіка вичутам геріки кету за ден сохте інфраструктура шара. Абдулатіпов гуфти ки дегістура і гісти гуфтира авшира архітектурне адато, а йор аурде джофоой академік Мавчан. Ері імут презентація проєкт комплексної застройки території Порт Петровск лап вожубле мероприятії. Ері нішане ешар аджекі нушу даре мійов гамет та гаргой соціальний корлує в жилої застройка нушу даре мійов гюнджон дої єджерге спортивний викультурний мерказго. Чутам нушу даре буга а доклад хуште генеральний директор Урсіетлює інститут шар в Курдеї в інвестиційний параменди Гіпрогор Грудинин, планируемо мероприятие фехбсохте амаренут апараменты территория те дозори беспенджимюн сал, а план гюре застройками герору асе этап. Биналюя гархунды проект хазурсохте и архитектурный ганожогле плановый техлифио гюнчунданут о качественный шарлуе авхалета, ашкарлусохте нью инвестиционный потенциал территория ора. Алилюге гимет акорванге стеи проект бис миллиард монетои. Комики миду муглет эридешендеи дозури бешишимюн сал акюнды хавсат азор квадратный метро коммерческий в социальный недвижимость. Вахт в огордундеї інвестиціора акюнди нюй салгої, різкіші Грудінін. Емчун у Мераглуні ері дегістон лує застройщикої, комі орекі техлі сохтенут ері бахшвагері екор венгістеї проєкта. Се сал гірашти езурус кейкей Рамазан Абдулатіпов на реамарі ахолугі Рахбердегісту чудагіш бірія республіка азувахтавос. Га асуфтеї говсохтеї хуште Абдулатіпов апушой депутатой дегістонлоє парламент нушу до атавун фегімгірі параменди дегісту. Атагенлої амбара політологго гюре Абдулатіпов гамеяні салго корсохтені ешклює тагар. Артой соціологічські фегімгіріо Рамазан Абдулатіпов сервор дегісту нарафте десте ефективний Рахбергой регіон гой вілей. Чусохти арей ані вахт Рахбер Республіка. А серцуфте гінджунде омарі дастену шудоробого агама составляющий гемчун аетнічіскі тагареш. Ізмуш фегм сохте омарену четіньо астарав софтеї хубе кадро екомі бісто хулухі. Арей се сал дегішбірет чор Рахбергоє Міністерстві Харігулух Сохі, дегішбірет се Рахбергоє Мааданоє Республіка, дегішо гіроштет ахештані состав Республіка Дегісту. Адея поруш беренут ве аджигеено гинджунда маренут тазе министерствой. Аргано хюкюм ария нисалго дарет келеты хет хуштера ари параменты экономика, хушлу бере и качество зиндегуне демьё, хупте бери инвестиционный авхалет, имбуруза республика шаз диете инвестиционный проектой ари 200 миллиард монетой. Дегиш бери авхалеты промышленность ве агропромышленный комплекс. В Курде омарет чур школіо сівхашт бахчувай айлі у маїм буру згалямі швіс ніс сохтенут школіо ви бахчувай айлі. А Махачкала Каспіск Дірбін Буйнакс веде шаргойге в регіонгой республіка. А авда школіо дегісту айлі охунде берут аду се сміна.
Хубе тагар парамент набира економіка, а меліністи поруш сохте четини порсу швой екстремізм ве тероризма. У Нюгюрезін дегені гражданго республіка гальпет міхтожи аз ефективни карісахі регіональні політика, аз карісахі республіканські ведомство ве органой джігелює рахберєті. Выживляя ману, ари рахберете Абдула Типовну шударебу геронда и дуазор саль юбилей терпента, вывекте его аарганхой джигелюя худшнен луя рахберете, сиздаемюн сентябрь, дуазори паздаемюн сал. Булунда хемет ари ани азио, дораамаребу астараф рахбергой велиет Владимир Путин в Дмитрий Медведев. Келеверзушину шударе амарени геронда амараи, сухбет аарей хукюм веджимея, данустей рахберго, гушванара адамьора. Порода гисту герошты суфтеи амур светлея форум учит Хой зун у Русі в література без хунбергой ам у Русі тлює в регіональний сенят корлує конкурса, а тема зун у Русі в література. Мяно єклюї саводлює пространство, виєклюї варасереї халгой у Русі є там. Адегісту амарет хуного, а США свілієт о фурсерет акюнди пансат хубе тербіє дергорхо. Як люх сохтих до гістеньора везіїсте горгой естеп ескефео, хозіє фестиваль культурі ве спорт коміки аурди без хуніра, арі до гістеньо. А зуж багай, а июнь до озорі паздає мюнсал, а республіка кірошти форум мяної дині, а мехкем люї, як лює халгой до гісту. А мя декабрь гирешти се политологический форум у Русиетле Кавказ, эмчун ечерге семинарго агершуй терроризм. А гаре они салу кура сахты амари келе синоги поистеи агершуй терроризм. Анчох а дозори паз чордаймюн, дозори паздаймюн салу, а республика таляв сахты амарет, девиз хачахо ве пансад азо зиете герте амарет. А кюнди ду салу и музей стеним террористический акт СУС, уисты бараси неки федеральный ве республиканский хуботлея структура, Емчун Гюртбереї гама дегістонлує джемієт ахиршуй екстремістські мяхшевого. Келе тегіет дори амарі ері авхаберія корупції рвес, а песені вахну шудари амарені гарячі лінія, коміки гісти мухлет ері зенгзере, гарзі істе республіка, коміки арзо сохтині кіруондеї фегем гіріо, а бахшвегірі санят коргоровоз аджігіо. Ізму акі хай в бірі войстеніну шударе керганой хокюм, але мішне дану стет поруш сохте, четина порсушой, чунну шударе чуклемюз джофокаші гражданго. Але між дегісту ніз бірмунде хуштере, чун хуше регіон, арі бізнес. Гомо воїстині гуфтирини деніші речі тіньо, фех сохте омарені дегішіо, вену шударе омарені, кі хекум кабул сохти гуфтире, де мано і гере, гамей ан іму, хазурім, арі хушлу бере ідеєш республіки йому джофоке шире аддурусти, веджіоб дурлуїравос. Ізму Азіза радіо гужда, що горхо і мой гуш дорід, чу гуфтерин утка синоптика, та вон ім борозене руз. Овой розгор ім борозене домононі, температура його во століці республіки йому язда сізда градус керміні. Говод колок є се мітроні. Ішмущина вустіт передача Рагюнджунде Амарійора Асхабарго, коміраки і мухазур сохтейм, а комики звукорежисера ньому Міна Ханум Мамайравос. А йон мікрофон бірі редактор Анжела Рувінова Сокбушит.